Ну що ж, друзі, вітаю вас. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливі з цікавими. Сьогодні буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже поважний гість. Ну, мені здається, що зараз більш поважних людей в країні, ніж ті, які пов'язані з нашою обороною, нема. Тобто це або військовослужбовці, або волонтери. Ну і сьогодні у нас людина, яка ще й, в принципі, досить такий, я б сказав, відомий громадський діяч. Людина, яка багато цікавого може розповісти і про державне управління, і про активізм. Та, в общем, про все-все, я думаю, сьогодні з ним поговоримо, і про волонтерку, і ті проблеми, які зовсім скоро її можуть очікувати, вже буквально з 1 грудня, і про те, що буде з місцевими громадами, чи варто було забирати військове ПДФО, як взагалі тепер це все буде. Ну, коротше, дуже багато питань, і з усім цим ми поговоримо з людиною, яка є очільником волонтерського фонду «Гуркіт», відомим, повторюся, громадським діячем Владом Самойленко. Привіт, пане Владе. Ані, привіт, Богдан. Радий чути, дякую, що знайшов час. Ну і тоді давай одразу перейдемо до неприємних питань, тому що у мене всі мої волонтери, ті, ну, як ті, які займаються безпосередньо завезенням будь-чого в країну, я машини, ну що хочеш, всі виють вовком. Тому що, ну, от у нас сьогодні яке там 13 листопада, да? З 1 грудня вводяться нові, я думаю, ти прекрасно про це в курсі, правила по волонтерці. І дуже багато волонтерів прямо говорять, що це може дуже серйозно, в принципі, вдарити по їх роботі як такий, по термінах, по так далі. Мені просто цікаво, що, що ти про це чув, як це відбувається на твоїй роботі, на роботі твоїх колег, на роботі твого фонду. Прошу тобі слово. Я одночасно почав чути негативні сигнали про цей наказ ще на початку вересня, здається, чи ж, ну, да, вже там вересень, це був ще навіть не жовтень. І в постійній суматохі передач, замовлень і купівель я не встигав, тому попросив юриста нашого фонду, який вже мобілізований, правда, але ознайомитись з документом і винести якесь своє рішення профільне як юриста. Він достатньо скептично віднісся, тим більше людина вже так чи інакше у війську, і він каже, я не розумію, як військові частини будуть генерувати ці ключі в електронній системі. Тут паперових документів не так легко отримати від військових частин, що вони своєчасно підготували, наприклад, лист на митницю на перевезення автомобіля, або акт прийомопередачі, знову ж таки, там, на дрон, оптику, автомобіль, генератори, зарядні станції і так далі. Тобто це основний концерн був, ну, основне побоювання. І наскільки це зачепить, власне, благодійні фонди або волонтерів. Думки тут розділяються, оскільки великі фонди, до яких ми там, наприклад, не належимо, але у нас є бухгалтер і юрист, які нам допомагають з веденням фонду і різної операційної діяльності. А у більших фондів проблем буде менше, тому що у них є штат, у них оплачувані певні працівники. Але, як нам відомо, великих фондів не так вже і багато. І навіть у них не все було гаразд, наприклад, ще в 22-му році. Але більшість країн, це ж країна волонтерів, де десятки, сотні, тисячі людей щоденно збирають, роблять якісь збори, купують, знову ж таки, автомобілі, дрони, оптику, генератори, да будь-що насправді, в тому числі медицину, і так чи інакше її провозять. Відповідно, воно вдарить, цей документ вдарить по людям, які не об'єднані в якісь спілки, фонди, громадські організації, і відповідно їм буде набагато важче, ну, точніше, нереально буде ввести якусь допомогу. Хіба починаються якісь нелегальні речі, що, звісно, є недобре. Відтак, логіка творців цього документу, якщо можна її простежувати тут, то полягала в тому, щоб волонтери укрупнялись і інституціоналізувались. З одного боку, цей задум, він нормальний і хороший. Але чи варто це робити зараз, коли в країні йде повномасштабна війна, і коли держава не може забезпечити всі потреби, міжнародні організації, фонди не можуть забезпечити всі потреби, які є у військових, медиків. І тут в таких випадках іноді задумуюся, чи говорити про потреби цивільних, в тому числі з деокупованих територій, або ті, які мають стати деокупованими. Бо перші люди, які везуть допомогу в деокуповані території, це, в принципі, не держава.
ну так, певні державні компанії на зразок Укрпошти ще так, але безпосередньо їжу, медикаменти і все інше везуть волонтери, українські чи іноземні, і якраз цей документ він по ним б'є сильно. Друга логіка. Друже, а хто автор? Ти не знаєш, от я просто ніяк не пам'ятав. Хто лобіював? От мені цікаво прийняття цього документу в першу чергу. Розумієш, коли є депутатська ініціатива, ти можеш чіткіше це визначити. Коли ініціатива певної державної інституції, державного органу, і якщо людина не хоче називати, хто власне розробив цей документ, то встановити це важче. Ну, хоча б відомство, хоча б хто там, не знаю, податково. Міністерство соціальної політики. Прекрасно. Так. І вони, в принципі, позаминулого тижня кликали на робочу групу на зустріч. Я зареєструвався в цю робочу групу, і вони назначають той час, коли я об'єктивно з причин, коли знаходився з іноземцями, які допомагають власне Україні, я не міг бути присутнім. Вони спочатку зазначили, що буде опція бути долученими онлайн. Але на моє прохання поділитися посиланням на цю зустріч, щоб якщо не я, то хтось із представників нашої команди був долучений і присутній, і задавав якісь питання або уточнення. Можливо, нам би розказали, що все не так страшно, і документ справді дуже хороший, але ми не мали такої можливості, тому що посиланням на такий на таку зустріч не отримали. Я так розумію, що... Другий задум все-таки варто озвучити, те, що якби закладається якась логіка про те, щоб цифровізувати певні процеси. Я просто іноді боюсь, чи в гонитві за цифровізацію деяких процесів ми виграємо реально. І за кордоном в багатьох країнах, в тому числі і в Сполучених Штатах, є багато речей досі в папері. Просто у них працює система, а у нас не працює ця система. І чи не буде те, як часто в нас виникало, виникають якісь цифрові інструменти, а паралельно все одно просять папірці заносити. І це є, ну, це, на жаль, вже фактаж певних тенденцій, і є побоювання, щоб не сталося це і цього разу. Якщо коротко, друже, просто, а то знаєш, тут кілька волонтерів вже було, всі розказують. От якщо можна, от просто поясни людям простими словами, в чому тепер нововведення, яке таке, а то я думаю, люди нас слухають, можуть не розуміти, а в чому взагалі проблема, які ключі, про що мова йде, яка цифровізація? Що мається на увазі, друже, в двох словах поясни, будь ласка, для людей. Дуже коротко, та допомога, яку раніше можна було ввести на підставі гарантійного листа або іншого там листа військової частини або фонду, зараз не можна буде зробити, тому що з'являється новий цифровий інструмент. І треба через спеціальну платформу всім зареєструватись, генерувати ключі, тобто і військовим частинам, і не військовим частинам, а в цьому випадку є тільки інституції, благодійні фонди, громадські організації, які можуть ввозити гуманітарну допомогу. В інших випадках ввести дрони, машини, оптику, генератори та будь-яку іншу гуманітарну допомогу, яку раніше можна було провести простіше, зараз це, м'яко кажучи, ускладнюється. І основне побоювання от у нас і у інших організацій, які займаються ввезенням різної гуманітарної допомоги, про те, що 1 грудня може зупинитися постачання певних товарів, які необхідні бійцям різних підрозділів на різних напрямках. Тобто, я так розумію, знову ж таки, по великому рахунку мова йде про те, що ну, все одно абсолютна більшість волонтерів продовжує діяти, ну, якби не в межах великих фондів, да? А це там одна-дві там активні людини, які там працюють вже зі своїми якимись там людьми, своїми знайомими і так далі. Чи ні? От за твоїми враженнями. За моїми враженнями, то загалом суспільство не створила достатню кількість фондів і громадських організацій, щоб покривати, ну, організовувати весь цей процес, який потрібен для забезпечення війська. І дуже багато родичів, близьких, знайомих допомагають своїм, власне, людям, які перебувають на фронті, захисникам і захисницям, не створюючи якісь фонди, громадські організації. Вони намагаються розкачати керівництво командирів того чи іншого бійця, чи бійчині, і щоб той командир підписав якийсь документ, на підставі якого возиться гуманітарна допомога.
якщо командир з горем пополам раніше підписував документи, то зараз зробити весь цей процес стає складніше. І є ризик того, що величезна кількість допомоги, яку організовують звичайні волонтери, звичайні українці, вона може застрягнути на кордоні. Плюс з'являються додаткові штрафи. У випадку якихось там недотримань нових правил і помилок, то то же саме громадська організація чи благодійний фонд чи військова частина у випадку встановлення якоїсь там помилки може взагалі бути заблокованою в системі. Відповідно, через одну помилку чи через дві, через три, то від цього постраждають потім сотні інших людей, для яких той чи інший фонд возила допомогу. Або військова частина може бути заблокована і не зможе подавати заново нові цифрові ці ключі і генерувати ці ключі, щоб отримувати допомогу. Йо-майо. Я так розумію, що по великому рахунку, ну, я не те, що ти там можете голосно сказати подзвін по волонтерці, але я просто, ну, причина ж, я так розумію, окрім ти сказав про цілі, але причина в тому, що у нас дійсно там, як пишуть розслідування, там дуже багато було, ну, прямого злодійства, крадіжок на гуманітарці в основному і так далі. Я так розумію, що це метод боротьби з гуманітаркою, крадіжками гуманітарки, чи що? Я просто, от я не можу, що я не розумію, от для чого це треба робити? Ну, десь такі задуми є, але чи це справді спрацює, ну, є великі питання. Встановлювати запобіжники можна в нинішніх умовах, нинішніх системах і працюючи з тою підзаконкою, з тими нормативами, які є. Це якби полювання на відьом виходить, не повинно ж так бути. Я так розумію, що великі фонди ж теж від цього дуже постраждають, тому що на них просто впаде той весь шквал, який раніше возили, там, умовно кажучи, дрібні волонтери. От, а тепер вони це робити не зможуть, і просто всі, от як, наприклад, твій фонд і так далі, ви просто утонете в кількості запитів. Навіть якщо у вас там будуть більш-менш там можливості все це проходити, всю цю історію. Ну, так, якби, пропускна здатність тих же самих фондів, вона ж не виросте. От вона у них якась є в поточних умовах, вони на неї опираються і возять ту кількість, яка є. А вони більше навряд чи зможуть закуповувати. І кількість ключів... Ну, дивіться, тут багато речей, які ми справді ще не знаємо, як вони будуть працювати по факту. І, можливо, так станеться, що 1 грудня, коли це все буде введено, якщо не буде відкладення, відстрочок і все інше, як іноді в нас буває, що створюється якась проблема, а потім героїчно розв'язується. І якщо, наприклад, все буде, як вже зараз задумано, як нам кажуть, що 1 грудня і ніхто нічого не буде переносити, то чи не виникне якийсь колапс цієї цифрової системи і як швидко її відремонтують, наприклад? Добре, ще одне питання дуже болюче. Наскільки впливає на, наприклад, уже діяльність твоєї організації, історія, яка зараз відбувається на польському кордоні, де, як ми знаємо, одна з польських організацій перевізників влаштовує, ну, реальний апокаліпсис. Ну, я б чесно, ну, от в мене просто не те, що нема слів з приводу того, де справа не в тому, що вже там бушли інформація, ти, напевно, чув, там водій помер український прямо в вантажівці, яка з польського боку стояла. Ну, багато інформації, все стоїть. Вибачте, у мене інформація з нашого київського госпіталю від пані Ірини Солошенко, що за тиждень нічого не заїхало через кордон. Просто нічого замовно, тому що фури стоять, а ці уроди пропускають по одній фурі на годину. Ну, от, власне кажучи, така от чудова історія. Як це впливає? Ну, і от чи впливає це на діяльність твого фонду? Що ти чув, знову ж таки, по інших? Прошу, тобі слово. Безпосередній досвід нашого фонду в день введення цього блокування у нас пройшло 2 автомобіля, джип і пікап через митний кордон, але не на тих 3 пропускних станціях, пунктах, де поляки влаштували власне це блокування. Але у нас завтра буде їхати кілька автомобілів, і це конвої автомобілів, де буде кілька наших транспортних засобів з Латвії. І у них домовленість конкретно з Раворуською, бо там підключені посли, консули, які роблять листи на щотижневі ці конвої. І от, власне, завтра, післязавтра ми зрозуміємо, чи є поблажки до тих гуманітарних вантажів, які везуться для Збройних сил України. Бо начебто були такі повідомлення, що щось мають там спрощувати, допомагати, щоб перетинала кордон гуманітарна допомога для Збройних сил України. А як воно буде
по факту цього тижня, ще не знаю. У нас, ми встигли провести те, що мали, я маю на увазі автомобілі, дрони ще не зайшли, і автомобілі от завтра, післязавтра стане ясно. Ну, до речі, цікавий момент. Наскільки я пам'ятаю, ці ребятки, оця з нас трьох великих асоціацій польських, це ж, нагадаю, не всі перевізники польські, а от саме ті, причому, які працювали по Росії і Білорусі. Ну, менше з тим. Ладно, так от вони ж ніби говорять, що вони пропускають товари гуманітарного характеру. Тобто, по ідеї, вас, ваші машини, вони б мали пропустити, бо це ж якраз таки гуманітарна допомога, чи як? Ну, я ж кажу, ми встигли проскочити по тим митним пунктам, які не блокувались поляками. І от на днях побачимо, як пройде через Рава Руську, тому що Рава Руська один з тих трьох пунктів, які поляки якраз і блокують. Ну, ключовий, один з там трьох цих ключових, власне, Рава Руська, так. Що там ще Ягодин і Устилуг. Добре, ну давай тоді вже так, щоб добити по повній програмі позитивчиком людей з приводу нашої діяльності. Що зі зборами? Наскільки, от які, ну от скажімо так, тенденції ти бачиш? Менше, більше, хто дає, скільки дає? Бо от я зараз, можна, як ублюдочний популіст виступлю, але знаєш, я коли дивився фотографії з, ну чесно, друже, я от подивився, ну ти ж бачив, да, у нас в Києві відкрились на вихідних магазини знову H&M, да? Все хорошо, відома марка, клас, смак мирного життя, напевно, у когось. І я бачив ці гігантські черги людей, які стоять за речима. Ні, я нічого не хочу сказати, я не різав чужий гаманець. Це не моє собаче діло, кожен витрачає свої бабки, як вважає за потрібне. Але ти думаєш, да, серйозно, ну камон, ну тобто, H&M це ж не дешеві речі, правда? Ну не дешеві, правда, достатньо не дешеві. І, ну правда, от серйозно, ну типу, я при всій повазі, ну типу, от, ми не можемо там на багі до 3-го ШБР, там 600 тисяч третій там тиждень збираємо. Ну ти розумієш, да, всі ці приколи, думаєш, правда, у вас, ну чесно, от тобі треба зараз новий, якийсь там шмотка від H&M? Ну от чесно, от серйозно, ну сорі, я не міг тебе не спитати, тому от мені цікаво взагалі, як у вас зі зборами, що відбувається, тенденції, прошу. Ну, ми вже і минулого разу з тобою це проговорили. Так це постійно, це ж тенденція. Так, тенденція в тому, що економіка падає, і у тої найбільш емпатичної частини суспільства, яка допомагає Збройним силам якимись донатами, то розмір їхнього донату, він зменшується. Говорити за всіх важко, але я підозрюю, що... частина тих людей, які прийшли на відкриття якогось магазину, можливо, хтось із них також донейтить. Він якось умудряється ділити свої ресурси для підтримки війська, волонтерів і щось відкладає для себе. Але чи всі, велике питання, я думаю, що не тільки у мене, а й у тебе, і у інших слухачів. Засуджувати людей тут я не буду, головне, щоб люди не забували, завдяки кому вони можуть ходити в ці магазини, старі чи ново відкриті і так далі. От. Я теж періодично проходжу біля таких якихось закладів, помічаю натовпи людей. Але не берусь узагальнювати, що всі ці люди, наприклад, вони там не донейтять. От. Але якщо говорити про, про донати, то справді їх розмір падає. І те, що я спостерігаю рік назад, умовний там Влад Самойленко чи Богдан Буткевич на свою фізичну картку, як зареєстрований волонтер чи ні, просто збирати кошти, і йому могу, ну, нам чи комусь іншому могли більше коштів сипати, то зараз на нецільові збори, просто якась там картка, люди на це менше охоче скидають. Людям потрібна конкретика. І ми спостерігаємо з весни чи з літа цього року, що, наприклад, відкриваємо банку на гранатомети, дрони, машини і оптику, то такі збори ще якось йдуть, але ж паралельно є інші витрати. На паливо, на пошту, та багато речей, які доводиться компенсувати просто так. І тут ресурсів не вистачає. І ти розумієш, що оперативних коштів стає менше, а цільових, цільові ще якось повзуть. Ну і відповідно ми чекаємо, коли з'являються якісь хороші інформаційні приводи. Але хороших інформаційних приводів не так вже багато останнім часом, на жаль. Ну, а потім ще й підходить 1 грудня, блокування кордону, і, знаєш, там, я на це дивлюся, іноді просто ти думаєш, ребят, ну це ви спеціально все це одразу все, знаєш, а потім тобі одразу починають писати бійці з кількох бригад, типу, чувак, а не буде грошей трошки, то там, тому що нам бойові вже 3 місяці не платять. Я не знаю, вам не писали? Тобі. Мені пишуть. Як мені
На днях мені повідомили, що один боєць з 72-ї бригади отримав заробітну плату за вересень, здається, у розмірі 1000 гривень. І я в такому випадку кажу, ми вже б могли не давати. Якщо є затримка, то краще визнати, що є факт затримки заробітної плати військовослужбовцям, але в повному розмірі це буде видано. Тому що 1000 гривень як заробітня плата за ризик бути вбитим кожної там хвилини чи години, він не оцінюється в такі кошти, і вона звучить, точніше, виглядає як знущання. Але я не хочу, є один такий факт по одному якомусь підрозділу, чи це похибка, чи це не похибка. Ні, друже, це не похибка. Бачиш, ти кажеш, що теж це не є. Похибка. На жаль, причому я тобі скажу, що я не буду казати назви бригад, не буду людей підставляти, але я скажу так, це у мене інформація є з Куп'янського напрямку, з Авдіївки, Запорізького напрямку. Ну окей, що там під Лиманом, не знаю. Чи може там дають? Я ж не в курсі. Але це повсюдна історія. 2-3 місяці відставання, причому в залежності від різних бригад. Ну, ладно, не буду поки подробиць, може дійсно там, знаєш, якісь там казначейські історії, але мені це дуже не подобається, бо, і причому це не той варіант, знаєш, коли там бійці якісь аватари, які тобі телефонують: "О, дай деньги там, типу, до зарплати побухати". Ні. Це люди, там людина тобі пише, каже: "Блін, у мене реально треба дружині робити операцію, і я розраховував на ці гроші, а їх нема". І коли буде, не зрозуміло. Значить, це не випадковість. Якщо у тебе теж такий випадок, значить, на жаль, це історія 72-га. Ну, звідти теж казали, що не платили, до речі. Да. Це не вперше така історія. В цьому році вже не вперше. Ну, до речі, от я розумію, що це абсолютно не до тебе, не до мене питання, але от чому таке може бути? Це зрада в тому сенсі, що грошей нема в країні? Чи це просто може бути банально, там, не знаю, не дуже якісне адміністрування, умовно, грошових потоків з боку бригади? От по твоєму досвіду, а ти людина системна, тому я думаю, ти прекрасно розумієш, що я маю на увазі. Можна пожартувати про цифровізацію? Не треба, вже пожартували, дожартувались. Пожартували. Якщо у тебе був один випадок, і у мене один випадок, і ще у групи людей є по кілька випадків, то це вже системна проблема, на жаль, навіть якщо це різні підрозділи. Я схиляюсь до варіанту, що це певне адміністрування, певна проблема адміністрування. От. До речі, а що ти чув, не чув, бо зараз уже криком кричать дуже багато різних людей з громадської ради при Міністерстві оборони, що у нас знову велетенська проблема буде з речовим постачанням. Чому? Тому що, Резнікова звільнили коли там на початку серпня, Умєрова призначили в середині вересня. За цей час точно ніхто нічого не підписував, це очевидно. Ніяких документів, тому що всі бояться. Але є пряма інформація, що пан Умєров продовжує нічого не підписувати, тому що всі, я так розумію, чекають, поки запуститься оця от історія пана Жумаділова. Я чому про це тебе питаю? Тому що ти ж розумієш, кому зараз почнуть дзвонити бійці. А там, пам'ятаєте, ви таку класну форму нам привозили, так привезіть ще. От. Я що, нас опять повернеться 2022 рік, і нам треба буде опять форму возити людям, яку ще не ясно, як завозити, враховуючи ці нові правила. Ну, я так скажу, що ми наприкінці серпня, на початку вересня, подумали про таку примітивну штуку, як хімічні устілки, бо думаємо, держава ж забезпечить формою, там ж хороші контракти були, форма має бути достатньої якості, хорошої. А про устілки, така дрібна штука, неприємна, начебто боєць сам повинен продумати про себе. Але витратити на бійця кілька пар устілок, не дати йому оборозити, щоб витрачати менше коштів на лікування, ми вирішили зробити там невеличкий збір, і спільно з групою волонтерів ми організувались, і 1300 гривень з Китаю, на жаль, з Китаю, бо інших варіантів не було, дешево сердити замовити. Замовили, очікуємо це постачання з міні-проєктом, який називається там «Зима». Стосовно форм не думали і поки що не звертались до нас, то тобі не можу підтвердити наявність того чи іншого фактору. Більше того, я можу так сказати, що в фонді «Гуркіт» за останній місяць мобілізовано троє людей, і по забезпеченню жоден з них не нарікав. Угу. Дай Бог. Насправді, тут же ж питання в тому, що, наскільки я розумію, тут, скоріш за все, якщо ця проблема виникне, вона ж виникне не прямо зараз, вона виникне трошки далі. Тобто, грубо кажучи, твої хлопці отримували, умовно, те, що там замовлялося навесні. От. А ця проблема, вона випливе, от,
під кінець зими і на наступну весну. От це тоді воно випливе, тому що, ну, ти ж розумієш, що такий операційний розрив. Він якраз точно вже є, точно, але наскільки він великий, мені складно судити. Он нещодавно пан Олександр Соколовський, який Текстиль Контакт, один з, до речі, найбільших реально виробників, який там шиє для армії і так далі. Він дуже докладно розписав ситуацію. І от наскільки я знаю, от сьогодні тільки в Міністерстві оборони з паном міністром оборони буде зустріч присвячена цій історії. Ну, але на календарі у нас 13 листопада. Ну так, на секундочку. І в мене буде до тебе от наступне питання. Я сорян, що у нас якась така не дуже весела розмова, але, ну, просто, чесно кажучи, останні новини мене дуже не радують, я б сказав так. Причому, от мені от дійсно дуже цікаво, знову ж таки, ти ж людина, яка працювала і в міністерствах, і людина, яка має дуже великий досвід там якихось громадських проєктів, тобто ти досить добре розумієш систему управління, як приймаються рішення і так далі. От тебе немає відчуття, що от наростає якийсь вал. Справа навіть не в політиці, я зараз не тільки про політику кажу, не тільки про особистостей, а саме про стиль управління, що просто бардак і хаос, немає якогось понятного, чіткого, зрозумілого управлінського механізму, що накопичується величезна кількість от якихось суто адміністративних проблем, які починають реально просто, я не знаю, ну, зупиняти всю державну систему. Чи це тільки у мене таке враження? Мені правда дуже цікаво твої відчуття. Ну, те, що є певний вал, це, на жаль, по відчуттям підтверджується. І коли не вистачає явних, видимих результатів роботи і реформ, тут згадуються слова Урсули фон дер Ляйн про 90% виконаних реформ. Це дуже хороший комплімент, але невідомо, як вони оцінюють. Це, мабуть, якась спроба морально підтримати українців в всьому тому, що відбувається в Україні. І є певні негативні тенденції, як ми помічаємо. І те, що я бачу, що деякі керівники різних відомств намагаються угодити вищестоячому керівництву, і таким чином іскажається та картина реальності, яка є насправді. І звітують про хороше тоді, коли хорошого, ну, десь не вистачає. І так іде до самої гори. І коли отримуються додаткові завдання, задачі від профільних керівників різних, то ті ж самі керівники намагаються ще більше десь вислужитись. І це працює не дуже добре, бо зрештою на низовому рівні працюють ті самі керівники. І вони звикли працювати або по-старому, або по-зрозумілому. І дуже часто відбувається так, що ти не до кінця розумієш, що від тебе хочуть. Якщо все добре, то тоді навіщо це робити? Якщо не добре, то що конкретно змінювати? І не завжди вистачає середнім керівникам на різних рівнях, в різних організаціях пояснити, в чому проблематика. І тут уже проявляється рівень освіти, компетенцій, досвіду. І, ну, тобто, в умовах війни це не дуже добре. В умовах, коли не було повномасштабного вторгнення, просто тривала статична війна Росії і України, то тут ще можна було щось списувати, бо начебто є час на адаптацію, на коригування якихось процесів, то зараз ми втрачаємо час, і економіка, ну, щоправда, летить донизу. І тут інша штука, яку хотів ще сказати. Так стало, що минулого тижня у мене була інтелектуальна бесіда з певним полом людей, які закидають таку думку просто для суспільного дискурсу. Чи готові українці, українська влада до сценарію, коли ми програємо? І що ми в цьому випадку будемо робити? Тому що, на жаль, пресловутий єдиний марафон показує, що все добре. У нас все класно відбувається, а той, хто каже, що у нас немає успіхів, той зрадник чи рука Москви. Я цей сценарій свідомо відкидаю, бо, ну, не то, що там психологічно не хочу сприймати, тому що у нас немає іншого виходу, як не встояти. Що таке поразка? Але це та дискусія, яку також намагаюся впроваджувати в різних полах з різними людьми. Ось вирішив, в принципі, і з тобою проговорити. Сенс цієї теми, яку я зараз зачіпаю, щоб максимально поширити на людей саму думку. Якщо ви не мобілізовуєте Збройні Сили України, що, в принципі, потрібно робити, особливо чоловікам, які підлягають мобілізації. Якщо ви не активно волонтерите або не виконуєте певну вагому суспільну користь, в тому числі журналістську діяльність по викриттю якихось негативних процесів або навпаки підсвіченню позитивних моментів,
Ви можете долучатися до виправлення тої несправедливості і пришвидшення реформування тих процесів, які ми так чекаємо. Це пов'язано із судами, і з якоюсь несправедливістю насправді в ваших великих чи невеликих містах. Тобто нам всім потрібно прокидатися і пхати владу на різних рівнях, як національного рівня, так і локального. Ось такий у мене невеличкий заклик. І щоб не відбувся оцей загальний негативний вал, не перейшов в якусь криву під людьми, абсолютно валимося, нам потрібно заявляти про ті проблеми, які ми бачимо, і питати, чому щось не так виконується. Друже, да ми це робимо, і ти тому от готуйся, що скоро ти теж будеш проклятий парахаскот, агент Кремля, тварь, яка просто не любить Зеленського. Ну, я тобі можу написати, думаю, ти сам цей перелік знаєш. Ну, готовся бути парахаскотом, це факт, ти будеш скоро парахаскот, це однозначно. Бо у нас ніяких проблем немає, у нас все чудово. Ми йдемо до перемоги, ну, от як сказав пан Зеленський, ніякого тупіка на фронті нема. Який тупік? Ми все знаємо, у нас є готовий план наступу, ми знаємо, куди ми будемо наступати, ми знаємо всі міста, все у нас чудесно, все хорошо. Чи готовий бути парахаскотом, пане Владе? Я знаю, що періодично мені вже приписують приналежність до якогось з таборів, чи минулого президента, чи одного з відомих волонтерів і власників фонду. А я просто не розумію. А, ти Притула, ти Притула. Да, чи хто ти? Почекай. Ти хто? Давай ми тебе зараз придумаємо, хто ти є у нас. Чекай. Значить, ти у нас хто? Влад, давай, нарешті зізнаю. Так, то сядь уже нарешті, ну йо-моє. А то ти ходиш по вулиці, точно скажуть, бачите, йому є що приховати. Він спеціально кудись тікає, щоб люди не побачили його справжнє обличчя. Ой. Ну, якщо серйозно, да, зараз Влад просто присяде і якраз продовжимо бесіду. Це просто до того, що я все кажу, що знаєте, друзі, найбільша проблема, що всі влади, які в нас були, коли починається реальна критика їх діяльності, вони одразу починають розказувати, що агент Кремля. Чим це закінчується? Ну, коротше, Влад, тобі слово, прошу. Я розумію, що дуже легко навісити будь-яке негативне ярмо, існуюче чи майбутнє, опираючись на негативні досвіди когось. Я свідомий того, що, по-перше, до мене прийдуть різні органи перевіряти діяльність фонду і мене як волонтера. Я з цим відчуттям живу давно, і саме тому є в мене угода з адвокатом на надання тої чи іншої допомоги. Насправді, що рекомендую зробити і іншим волонтерам чи небайдужим людям, які так чи інакше проявляли якусь соціальну чи волонтерську активність, в тому числі тобі, друже Богдане. Не завадить. Так, а я ж парахаскот, ко мені не так прийдуть, господи, я це і так знаю. Я вже до цього готовий, друже, давно. Хай йдуть. Але дякую за пораду. По-друге, стосовно якихось політичних пред'яв, я іноді задумуюсь, чи добре, що я не реагую на всі випадки, які виникають в країні, і як це може виглядати. Ну, тобто, сам до себе стартую. Я розумію, що в мене не завжди вистачає часу розбиратися в усіх фразах, там, не знаю, Фаріон чи якогось посадовця. І не завжди хочеться годувати якогось троля, типу Арістовича, чи мільярд, ну, ладно, не мільярдів, а сотень інших прикрих історій неприємних. Але на відверту прутню, звісно, я реагував і буду реагувати, і до якого табору мене віднесуть, мені якби байдуже. Я можу так сказати, що на початку повномасштабного вторгнення так сталося, що коли я звертався до різних людей, які пов'язані з політичними силами, то мінімум 4 різні організації надавали ту чи іншу допомогу. Не знаю, чи є сенс називати найменування цих партій, але вони, м'яко кажучи, між собою не дуже дружать. Але якщо особистість чи група людей, чи там приймальня якогось не зашквареного чи депутата, чи колишнього політика, чи майбутнього політика виявляє бажання профінансувати якусь допомогу Збройним силам, і роблю акцент, не зашкварені люди, тобто ті, які не пов'язані з законами 16 січня 2014 року, з вбивствами людей, чи ще якісь супер зашкварні інциденти, або зв'язками з Росією чи з Білорусією,
то ми з такими людьми співпрацювали. Але чи це висвітлювалось якось на сторінках і на сайті фонду Гурки, чи на моє особисто, здається, жодного разу. І, в принципі, таких прохань не було. Тому мене приписати під якийсь один конкретний табір, це при тому, що багато людей знають про мої вподобання чи вибори, які я робив в попередні часи. Я на той момент так відчував, що так потрібно робити, і рідко коли розчаровуюсь. Тому тут на особистому критичному рівні кожен з нас менеджер ті чи інші процеси. Чи готовий до критики? Так, вона так чи інакше буде. Але точно не хочу зашкваритись особисто і зробити якусь неправильну річ. Я зараз людина, яка і має роботу, і волонтери, допомагаючи війську. Якщо завтра зміниться моя роль на військового, і мої там якісь політичні чи моральні вподобання залишаться, то шансів комусь зробити пред'яви мені як військовослужбовцю будуть меншими. Але мені, як в цілому громадянину, активній людині, киянину, і там, наприклад, на даний момент волонтеру, звісно, не хочеться розгубити ту довіру людей, які звертаються до нас. Наша робота зараз максимально насправді об'єднуватись. І якщо я знаю, що є кілька політиків різних фракцій, з якими я можу поговорити, там з Київради чи з Верховної Ради, то я буду витискати з них все, щоб вони зробили якийсь правильний документ, правильно проголосували, щоб це була якась суспільна користь. А з тими людьми, які супертоксичні, я просто намагаюся зараз уникати. Але, звісно, в фейсбуках і в соцмережах цього не уникнеш, і тобі за будь-що може прилетіти пред'ява. Чи я готовий до цього? Так. Ну, добре. Окей. Тоді ще одне дуже болюче питання, яке прям достатньо серйозно, на мій погляд, розкололо і громадянське суспільство, і, чесно кажучи, я сам в шоці від того, що відбувається ця історія з військовим ПДФО, і, в принципі, в історії з оцими мітингами, серією мітингів, які пройшли і продовжують проходити під меріями, де виходять низка, там, скажімо, громадських активістів, які вимагають віддати гроші на ЗСУ. Причому навіть найсмішніше, що це було після того, як там останні мітинги були вже після прийняття державного бюджету, після того, як цей військовий ПДФО був прийнятий в Верховній Раді, ну, тобто, коли і так уже ці 200, понад 200 мільярдів гривень у місцевих громад забрали. По-перше, ну, тобто, я думаю, ти прекрасно розумієш, про що йде мова, я не буду зараз там повторювати всю передісторію, всі плюси-мінуси там і так далі, вже дуже багато за ці останні два місяці говорилося про це. Твоє ставлення до цього моменту, наскільки оці мітинги, вони, скажімо так, і бо дуже багато хто вважає, і я, до речі, так вважаю, що, на жаль, чимало нормальних людей використав Офіс Президента, причому використав їх не для того, щоб віддати гроші на ЗСУ, а на те, щоб в першу чергу забрати гроші у місцевого самоврядування, бо як вони будуть витрачені, ми не зможемо перевірити. Нагадаю, що ці гроші будуть розподілені по закритих секретних статтях на Мінстратегпром і Держспецзв'язку. На що вони їх будуть витрачати, ми не знаємо. От, власне, мені дуже цікава твоя позиція по цьому дуже цікавому питанню. І по мітингах, і по БДФО, варто, не варто, що ти думаєш? Прошу. Ну, почну з першого, що, звісно, люди мають право на власну думку і на свободу її вираження, навіть в умовах воєнного стану, так чи інакше умудрялись на певні мітинги, зустрічі з чиновниками. Я теж мав можливість доносити певні болі київському міському голові про проблеми в транспорті, мобільності і безбар'єрності. І буду продовжувати це робити, тому що я хочу, щоб моє місто змінювалось навіть в умовах війни. Чи потрібно використовувати таку форму, як мітинги, яка якби... От, власне. По нинішньому законодавству трактується як там заборона на проведення. А от ні, але... друже, а от нема заборони. Там, направду, якщо розбиратися, там написано, що ти маєш попередити військову там, типу, якусь адміністрацію, вона тобі має дати дозвіл. І виходить, що жодного разу ніхто їм не заборонив. І в мене виникає питання, а чому? У нас же ж, типу, є якась непроговорена заборона на вуличну політику з 24 лютого. Значить, і зверни увагу, вибач, що переб'ю, просто дуже цікавий момент. Я от постійно казав, ви розумієте, що ви відкриваєте скриньку Пандори цю історію? От ви зараз, буквально на наступний день, вчора, я не знаю, ти побачив, уже в кількох містах пройшли великі мітинги, де виходили дружини мобілізованих, і помагали, що, типу, ребят, смотрите, у нас чоловіки вже 18 місяців служать, давайте їх дембілять. І, знаєш, мені так стало соромно, тому що ми свого часу, пам'ятаєш, скільки було бугагашек на такі ж самі мітинги в Росії, які були такі самі, а ми ж як ржали в телеграм-помийках, і казали ж тим дебілам, ну от ви ж зараз робите, зараз підуть ці мітинги, ви кожний будете так дозволяти? Просто те, що ми зараз говоримо про раціональне використання коштів, як ідею зараз маємо, ну, да, про реалізацію, про людей, організаторів,
тому що там є різні певні люди. Різні люди, різні, так. Різні мотивації у людей. Як право на протест, це насправді нормально. В умовах воєнного стану просто ці всі прецеденти, вони можуть свідчити про те, що можуть попрокидатися нечистоплотні різні персонажі, в тому числі відверто проросійського характеру. Так, А проведення якогось проросійського мітингу, це, звісно, буде викликати подальше ізбієння таких учасників. І що насправді, з точки зору закону, ми, може, не підтримуємо, а з точки зору моралі будемо підтримувати. Але це не заклик, звісно, до якихось там певних дій і процесів. От, перше, про самовираження, я розумію цю логіку. Другий момент, політична освіта і взагалі освіта людей. Тут ми накульгуємо на обидві ноги, тому що чимало людей не розуміють бюджетний процес і хто за що відповідає, хто що може фінансувати. В умовах, ну, але людей начебто почуває тригерити те, що там в Києві, на вулиці Богдана Хмельницького почали прикладати бруківку, потім ще на ряді інших вулиць побачили активізацію міських процесів, де міська влада намагається показувати, хто який, де господарник. І це стосується, звісно ж, не лише Києва, а й всіх міст, насправді, в Україні, і всіх команд, які працюють. Що можу тут сказати? Я за раціональне використання коштів, звісно, їх пріоритизацію. Але не можна всі кошти, які знаходяться в місті, направити на Збройні Сили. І частина з цих коштів точно має розпоряджатися представники міської громади. Але питання в тому, що люди голосували за тих чи інших представників в своїх містах, які проводять в міських радах. І з ними можна проговорити, щоб під час чергових сесій, засідань змінювалися ці програми і визначали, яка коштів піде на підтримку, наприклад, бійців територіальної оборони. Тобто є довга процедура, як це можна робити. Мітинг не завжди передбачає форму, що буде швидкий результат, і, наприклад, що з суботи проводити такі заходи, вони не означають, що дуже швидкий буде ефект. Але у суспільства є вже запит на раціональне використання коштів. Вони бачать, що там в Києві, в Чернігові, там в Черкасах чи в інших багатьох містах є якась несправедливість, і вони на неї реагують. Насправді тут я бачу позитив, і на це мають робити калібрування ті чи інші департаменти, управління, відділи, мери, власне, міські політики. Але таким чином ми ж розуміємо, що зміщається фокус уваги населення на міста, і начебто в містах є певні проблеми, а з боку там депутатів чи профільних міністерств начебто все гаразд. Коли це не відповідає дійсності, тому що найбільшими коштами все одно розпоряджаються національні відомства, служби, агентства чи міністерства. От. І ось там потрібно більше шукати, там треба бути більш прискіпливими. І щоб народні депутати, які готують і формують витрати на наступні роки, щоб вони вносили своєчасно там певні правки. А так ми помічаємо, що якраз з вересня місяця почались активні мітинги в містах, а паралельно з депутатів Верховної Ради фокус був зміщений, і до них не зверталися, до них не апелювали масово, щоб вони якраз в своїй роботі в державний бюджет країни не заклали необхідні зміни коригування бюджету. Ну, там не коригування, а вже формування бюджету. Оце якби цікавий фінт, і тут питання і до людей, власне, про освіту політичну в тому числі, хто за що відповідає і хто що робить, хто фінансує, і хто що може, ну, власне, хто що може робити. Я не вірю, що всі ці мітинги інспіровані певними, не знаю, офісом президента, наприклад, як іноді хтось може там припускати. А чому їх дозволяють, друже? От у мене просто питання. Чому їх дозволяють? Тому що це може бути вигідно з точки зору протистояння, зміщення фокусу, про те, який я сказав, і він вже відбувся. Ну, власне. Про те, що міська влада в минулому році продемонструвала боротьбу і адаптивність, ну, частина, да, деякі окуповані території громади підслужували Росії, виступали як колаборанти, то в окремих випадках міська влада виступала як єдиний фронт і разом з громадою
відстоював ту чи іншу громаду, і там в перші місяці чесно, щиро працював і відбудовував якісь процеси. І в очах місцевого населення, якраз міська влада або представники громад, старости, вони в очах мешканців цих населених пунктів і громад виглядали як достойники. І виникали певні проблеми стосовно вираження довіри до уряду і до Верховної Ради. Ну і це ми періодично бачимо на тих показниках, які демонструють соціально соцдеми по довірі до центральних органів виконавчої влади. Ну добре, просто я ж кажу, тобто, мене... Пінт пройшов, але деякі люди могли стати несвідомими учасниками певного, певних процесів, якими скористались інші гравці, більш хитрі. Добре, а от тепер у мене до тебе питання, знову ж таки, як до громадського активіста, який Ігор Діяча, який досить добре знає, як розподіляється міський бюджет і так далі. От добре, забрали у нас військове ПДФО, забрали дорожній збір з 1 січня. Як це вплине на функціонування бюджету і головне, що тепер, ладно, Київ, це ще півбіди, тому що у нас все одно великий бюджет, і там щось вихрити можна. А от, наприклад, якщо ми беремо якісь там прифронтові громади, чи громади там невеликі, то там оцей військовий ПДФО дуже часто був чи не єдиним серйозним таким наповнювачем бюджету. От мені це цікаво тепер, а як вони тепер будуть? Я вже мовчу про допомогу там і так далі. Ну, по-перше, діючим представникам влади, навіть якщо це хороший мер чи голова громади, їм буде важко демонструвати якісь взагалі позитивні результати, тому що коштів стане менше. Тут навіть не про якісь там глобальну відбудову, бо відбудовою буде займатися Міністерство відновлення, і саме вони будуть вирішувати, куди підуть найбільші бюджети або не підуть. Відтак, шансів у хорошого мера умовної громади А вони стрімко падають, і це дає певну ниву для конкурентів, опозиції і так далі. Чи це добре, чи це ні, ну, зараз не будемо оцінювати. Якщо мер хороший, то звісно, що ні. Якщо не дуже, то звісно, це позначиться на самій громаді і на їхньому житті. З точки зору результатів в містах, то ми побачимо менше видимої роботи, але ж, наприклад, соціалка одна з найбільших кошторисів, ну, одна з найбільш затратних частин міста і медицина. І навіть на це впаде забезпечення. Відповідно, ті ж самі бійці, поранені, не поранені, вже демобілізовані, які частинка, в принципі, вже є, то на них також забезпечення буде менше. І в їхніх містах, громадах, їм місцева громада зможе менше допомагати. Відтак, це вже чіпляє тих самих військових, які ну, вже припинили нести службу в Збройних силах України. Але так чи інакше, представники муніципалітетів захочуть показувати якісь результати. І вони, відповідно, будуть різати ті кошти, які в них там залишаються, щоб хоч щось демонструвати населенню. І це буде ну, дуже неприємна боротьба і питання, кому зменшать фінансування. Бабусі-пенсіонерці, ну, я перепрошую, ладно, тут не питання про пенсії, а до того, що, можливо, якась міська влада продумала програму підтримки пенсіонерів чи безкоштовного лікування в ряді комунальних закладів. Чи вони уїжджують там допомогу і підтримку новонароджених. Тобто, по-любому, постраждає населення. Чи зможуть вони виділити кошти на якісь військові потреби? Ну, залишається ще певні кошти, але чи проголосують за це депутати міськради? Чи не буде нових конфліктів, власне, в міськрадах? Ну, я думаю, насправді, коли справа дійде до парламентських виборів, от, я думаю, там Володимир Олександрович зі своїм оточенням по повній програмі отримують откатик того, що вони зробили. Я вже мовчу про те, насправді, я думаю, ти ж прекрасно знаєш, як дуже часто був неписане правило, що десь мінімум половина тих грошей, які йшли на військове ПДФО, в абсолютній більшості громад в вигляді благодійного внеску поверталось на рахунки бригад. І це, ну, це настільки розповсюджено, я не знаю, десятки прикладів такі, які я особисто знаю. А тепер, згідно прийнятого закону, максимум 10%, але 10% через Держказначейство. Знову ж таки, наскільки я розумію, це ж означає, що, наприклад, вони можуть прийти, наприклад, в четвертому кварталі,
далі, по остаточному принципу. Ну, ти розумієш, що я маю на увазі прекрасно. Можна я зреагую на дві тези? Перше, ти сказав, коли будуть вибори. Тобто ми вже не говоримо, чи будуть вибори, але ти підштовхуєш до думки, коли вони будуть. Влада, ти сумніваєшся, що вони будуть? Я, наприклад, в логіці влади, в її дії не сумніваюся ні на секунди. Вони будуть обов'язково. Звісно, спочатку будуть вибори президента, це очевидно, не парламентські. Парламентські і місцеві, тим більше, не вигідні. Будуть президентські, на жаль. Нюанс в тому, що триває дискусія, чи це справді бажання нашої влади, чи це бажання наших деяких західних партнерів. Це бажання нашої влади. Вибач, я це знаю. Сорі. Запущено, і ми йому підігруємо. Це зараз просто про дискусійне. Я вважаю, що за необхідне також це зазначити, тому що немає якихось там точних даних, як організувати цей процес, забезпечити виборчим правом, чи є інфраструктура, і чи розуміють ті люди в Україні, особливо з органів влади, чи що похитнеться легітимність тих інших посадовців, і на чию руку це буде. Ти правий на 400%, друже. Я з тобою згоден з кожною літерою. Але розумієш, коли питання стоїть просто або зараз, або ніколи, ну ти сам розумієш, яка буде відповідь на це питання. На превеликий жаль. Тепер друге, славнозвісна історія закупок Дніпровською районною в місті Києві адміністрацією. Да. Барабанів і... Так. Що там у нас було? Соковити скалки? Мені одна людина, яка має відношення до Укроборонпрома, пояснила, що ця закупка була насправді не барабанів, а що таким чином благородна Дніпровська районна у місті Києві державна адміністрація робила якусь закупку для військових. А так як у РДА немає повноважень робити закупку чогось військового, то вони прикривалися якимись барабанами. Він це мені говорив на абсолютно серйозних щах, і я йому не міг нічого апелювати, тому що я не бачив ні барабанів, ні дронів, які могли бути у вигляді барабанів придбаних. Але цю тезу я запам'ятав, і у мене не було ні спростування, ні підтвердження. Цікавий момент. До речі, якщо хтось може це перевірити чи спростувати, там теж якось в етерах пана Богдана чи в інших. Будь ласка, я відкритий для будь-яких думок, повірте, я можу з ними не погоджуватися, але я завжди радий будь-яким здравим думкам. В будь-якому разі величезно тобі дякую за думку, було велику честь з тобою поговорити. Нагадую, що якщо ви хочете ефективно допомагати волонтерам, то фонд пана Самойленка – це прекрасний фонд, який завжди... То же right hand відправить те, що ви вважаєте за потрібне. Да, але з 1 грудня на нас цілком можливо, його влада теж в тому числі очікують дуже цікаві нові нововведення, які хрін його знає, як будуть працювати, друзі. Це от наша сумна реальність. Кілька може підтримати зараз збір на Артема Полежаку. Це один з київських поетів, який служить в 5-й бригаді. Да, 5-й. Так, 5-й бригаді НГУ, який потребує підтримки забезпечення. Тому київська громада, якщо ви маєте можливість, знаходьте на ресурси фонду «Гуркіт» і підтримайте цей збір. А ще, користуючись наглістю і можливістю сказати, що у нас найближчим часом буде 4-та велика масова дозвільна подія. Це буде благодійний турнір з настільного пінг-понгу. Ми перед цим бігали, плавали, їздили на велосипедах. І ми завдяки попереднім подіям нам вдалося купити пікапи, гранатомети, які виготовляються, але ще не передані батальйону вам до Вінчі. Дрони передавав, а тепер ми будемо продавати знову ж таки дрони на благодійному заході з пінг-понгу. Тому заходьте на наші ресурси, будемо раді вас бачити, будемо раді вашій підтримці. Алілуя, друзі! Влад Самойленко, відомий громадський діяч і голова громадського, благодійного фонду «Гуркіт». Дякую тобі дуже, друже, за розмову, побачимось, почуємось.